Привіт, футболмани! З вами Віталій Саранай. Найближчих 10 хвилин я буду вам розповідати найсвіжіші новини зі світу вінницького футболу. Поїхали! Почалася спортивна самоденка в п'ятницю 27 червня з першого туру вже традиційного чемпіонату по міні-футболу в форматі 7x7. Нагадаю, що турнір для міста досить таки новий і проводиться на його теренах лише третій рік поспіль. Цього разу в ньому беруть участь 8 команд з Вінниці та Вінницького району. А відкривали турнір «Рух з агрономічного» та «Вінавтоцентр» з Вінниці. Рівний за грою перший тайм змінився другим, у якому свою мінімальну перевагу «Вінавтоцентр» вдалося розвинути завдяки кільком результативним атакам. Слід зазначити, що колектив з агрономічного провів гру без основного голкіпера, що не могло не відбитися на кінцевому результаті, який після фінального свистка був зафіксований арбітром на позначках 1-4 на користь автомобілістів. Наступними на зелений килим 35-ї школи вийшли Вінниця Молодіжна та Яско. Перевага підопічних Скоромного давалася в знаки впродовж усієї зустрічі. Молодіжка грала від оборони у той момент, коли зірковий склад суперників постійно здійснював тиск на їх володіння. Все ж час від часу ВМ втікали у контрвипади та могли відкрити рахунок у матчі. Але це їм не вдалося. Зате вдалося Чернезі. Замкнув він дальню стійку після прострілу передачі партнера. У другому таймі перевага номінальних гостей стала ще більш суттєвою і вже частіше втілювалася у забиті м'ячі. Жуконіщук та Максименко на екваторі другого тайму зняли всі питання про переможця зустрічі і констатували впевнену вікторію з рахунком 0-4. Остання зустріч між арбітром та Оріоном з малих крушленців була ще менш гострою і закінчилася з рахунком 2-9 на користь останніх. Ну а далі піде мова про футбольну битву районів. На цих вихідних відбулося два тури в рамках цього чемпіонату, тому новин вистачає. Розпочнемо з правого берегу. Першими свою зустріч тут розпочали Бревен та Рошен. Явним лідером по очікуваннях були саме Бордові, адже вони в цій лізі є одними з фаворитів на вихід в фінальну пулю. Але щось пішло не так. Точніше, в першому таймі для них все складалося нормально. Помалу, але впевнено. На перерву вони пішли подвійним відставанням від суперника. Але вже друга половина стала холодним душем, а точніше гарячим шоколадом для Рошену. Сергій Дубіна розійшовся не на жарт і протягом невеликого проміжку часу своїми гарматними ударами на 26-й та 33-й хвилинах зрівняв рахунок матчу. Але досвідчений Василь Софіна знову вивів аграріїв вперед через кілька миттєвостей. На цьому кондитери не здалися і за хвилину закінчення поєдинку знову зрівняли рахунок вже зусиллями Білика. 3-3 і Рошен заробляє очко з надважким та надпринциповим опонентом. Наступна зустріч між Олімпом та Планетою Правом мала б бути матчем туру, якщо б ми дивилися на суху турнірну статистику. Але ФБР не про те. Олімп практично без великих зусиль розтрощив своїх суперників. Якщо перший тайм ще був рівний по рахунку 2-2, то в другому безсиль юристи вже просто не поспівали за швидкими підопічними Грішина, що заносили гол за голом. У висновку 10 забитих голів на дві команди, 8 з яких на рахунку Олімпу, а лише 2 на рахунку Планети Права. І після цієї перемоги олімпійці продовжують перебувати в трійці лідерів. Після невдалого старту команда потрохи приходить в себе, здобуваємо другу перемогу поспіль. Це трішки покращує наше турнірне становище. Дякую сопернику за гру. Доволі великий проміжок часу. Ми йшли м'яч у м'яч. Все ж, на мою думку, те, що ми скористалися замінами, те, що ми більше утримували м'яч, зіграло в кінці на нашу користь, і нам вдалося збільшити свою перевагу у рахунку і в підсумку перемогти.
Якщо ви думали, що рахунок 8-2, який ми побачили в попередньому матчі, є крупним, то ви помилилися. Адже наступна пара Гнівань та Дель Пінія поставила перший в цьому сезоні рекорд забитих голів. Таке враження, що з перших же секунд Гнівань практично не помічав суперників на полі і творив все, що хотів. Так, вже в першій 20 хвилинці були забиті 5 безвідповідних голів. Друга ж принесла ще більше реалізацій. Найголівитішим у складі гніванчан був Зубко. Олександр забивав голи на всі смаки і наколотив таких аж 6 за матч. Якби я не загуглив, що така комбінація називається гексатрик, то навіть би не знав того. В будь-якому разі матч закінчився абсолютним розгромом і кінцеві цифри на табло світилися 12-1 на користь цехмейстра та компанії. В понеділок же правий берег грав наступним чином. А на лівому березі в неділю були проведені ось такі матчі. Що жав, в понеділок на лівому березі Проквін розгромив Атлетик 7-3. Поліція мінімально перемогла в протистоянні з Кусто Агро 3-2. А от від зустрічі Кіпішу з епіцентром глядачі та аналітики вже не знали, чого чекати. З однієї сторони підопічні Крещенка, що обігрують Кирнасівку, але поступаються Юнайтеду. А з іншої сторони будівельники, які провалюють гру проти тієї ж Кирнасівки і грають з Юнайтедом в нічию. І таки неочікувано. Сталося. Перший тайм був явно за пивоманами, вони лідерували і статистично, і по голах. Підтвердження тому був і рахунок 2-1, зафіксований до перерви. В принципі, і на початку другої половини все для них йшло доволі таки гладко. Але вже під кінець зустрічі зіграло їхнє футзальне прокляття. Вони почали пропускати гол за голом, і на кінець гри рахунок встановився вже 2-4 на користь епіцентру. Забивали за блакитних Красновецький, Коцюбовський та Мельник. Наступна гра Юнайтеду проти чемпіона зробила нерви не тільки гравцям на полі, але й усім тим, хто спостерігав за цим матчем. Підопічні Горбенка прийшли на гру лише з однією заміною. На перевіз суперник зустрічав опонентів двома складами. При температурі повітря плюс 32 це практично гарантувало перемогу кількісно більшій команді. Але на морально-вольових та за допомогою командної роботи синьо-білі все ж змогли мінімально вирвати перемогу у чемпіона на останніх секундах матчу, зробивши рахунок 2-1. Був дуже важкий матч, один з найважчих матчів взагалі в цьому сезоні. Команда суперника показувала зуби, мали, конкретно говоря, більше моментів, як ми, це нема що приховувати. Такий важкий матч, ми вже пропускаємо в кінці 1-1 і тут 2-1 вириваємо побіду. Це взагалі щось таке на душі зараз робиться, що просто. Останній поєдинок по праву був хедлайнером, адже зустрічалися два фаворита Поділля з Кирнасівки та Спарта. Всі 40 хвилин матчу точилася рівна та нереально в'язка і тягуча гра, адже дійсно кожна помилка в цій зустрічі була на вагу золота. Розмочити рахунок вдалося ще у першому таймі подолянам, а точніше Вадиму Юрченку, що замкнув комбінацію своїх одноклубників. Та більше в першому таймі не забивав ніхто. Друга половина чимось нагадувала першу, але з ще більшою концентрацією та видряпуванням абсолютно всіх м'ячів разом з ногами. Тут ще на початку 20 хвилинки вдало відзначився Ігор Петлінський. Саме він став єдиним автором голу за Спарту у цій зустрічі. До слова, більше жодна з команд не забивала і нічийний результат зберігся аж до фінального свистка 1-1. Ну що ж, і на кінець випуску в двох словах розповімо про турнір Pride Cup 2020, який на минулому тижні проходив на території стадіону Нива і зібрав дитячі футбольні колективи з Вінниці та регіонів. На ньому діти нарешті змогли трохи відпочити від жорстких карантинних буднів та хоча б трохи, але зануритися в спортивне свято, що подарувало їм масу позитивних емоцій, радості та заряд хорошого настрою на найближчі кілька місяців.